За словами батьків, у дитячій амбулаторії номер 10, де обслуговується більше 3000 дітей, лікарі завжди були поруч, ніколи не відмовляли в допомозі і у консультаціях. Тепер їм з маленькими дітьми треба їхати громадським транспортом, стояти в чергах до іншого структурного підрозділу поліклініки. Я користувалася цією амбулаторією. Нас не попередили про її закриття. Нас тут не дуже багато зібралося, але нас дуже багато, насправді там і там. Це великий район. Це нас залишили без меддопомоги, без спеціалізованої. Коли я була маленька, я теж посещала цю поліклініку. Здесь очень хорошие врачи, профессионалы работают. И мы, как родители, хотим сберечь эту точку. Батьки збирають підписи вже під другим зверненням до Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради щодо відновлення роботи дитячої амбулаторії номер 10. На перше звернення була відмова. Аргументують тим, що немає бомбоубежища, виїхала заведуюча цього відділення. Ну і в зв'язку з війною поки невозможно использовать это помещение. О том, что после войны будет восстановлена поликлиника или нет, нам дополнительно не сообщали. Это все. Да. Сейчас уже мы написали новое письмо, и вот это все вот прошение, подписанное людьми, и обратились, будем обращаться опять, будем подавать это письмо. Тетяна Глотова, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10, зазначає, що після 24 лютого цього року у функціонуванні амбулаторії номер 10 відбулися зміни. Актуальності набули питання наявності укриття, утримання великої площі приміщення. До того ж, евакуювалася завідувачка, залишився один регістратор, з'явилися логістичні проблеми. Перевели цих лікарів. И вот в тех амбулаториях несколько врачей уехали, и в том числе врач неотложной помощи. Там находится пункт неотложной помощи, который всю эту территорию обслуживает. И вот для того, чтобы удобство организовать прием беспрерывно, надавать допомогу с 8 до 6 вечера, удобно, когда там большее количество врачей, они же и ведут прием и могут оказать неотложную помощь. Из этих соображений, ну и потом плюс оптимизация расходов, как вы понимаете, сейчас надо считать деньги, да, и 400 квадратных метров – это электроэнергия, это вода. Приняли такое решение. Есть подвальное помещение с вентиляцией, с нормальными условиями для того, чтобы временно переждать вот какую-то тревогу. 4 остановки по проспекту Соборному – это не такое большое расстояние, чтобы привело к каким-то очень необратимым неудобствам. У свою чергу, батьки хочуть відновити роботу дитячої амбулаторії. І окрім збору підписів під новим зверненням, зареєстрували на сайті міськради електронну петицію щодо відновлення роботи дитячої амбулаторії номер 10. Олена Пода, Вадим Тимченко, Влад Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.